Верховна Рада ухвалила закон про Вищий антикорупційний суд. За проголосували 315 народних депутатів. Згідно з документом, суд розглядатиме справи, які розслідує Національне антикорупційне бюро. Його мають сформувати упродовж року, після того, як закон набере чинності. Щонайменше 35 суддів відбере та призначить на конкурсній основі Вища кваліфікаційна комісія спільно з Громадською радою міжнародних експертів. Президент Петро Порошенко закликав уряд забезпечити фінансування антикорупційного суду. І тому я хочу звернутися до уряду і до Міністерства фінансів для того, щоб відкрити фінансування по створенню антикорупційного суду. Я хочу звернутися до міжнародних організацій, які вже зараз мають запропонувати Вищій кваліфікаційній комісії суддів відповідних кандидатів до Міжнародної ради експертів –